Йдемо далі. Він боронив кордон на Чернігівщині, потім у рідну Київщину, а далі тримав фронт на Запорізькому напрямку. Там дістав важке поранення. Нині Олександр навіть після ампутації хоче повернутися до війська. Історія незламного воїна. Далі. За 5 днів до завершення строкової служби Олександра почалася повномасштабна війна. Він тоді служив на Чернігівщині. 24.02.22, самі знаєте, яка сталася подія. Прийняли там бій, прийняли оборону. За захист кордону у лютому 2022-го Олександра нагородили. Потім було перезавантаження. Чоловік перевівся у роту розвідки спеціального призначення 3-ї штурмової бригади. Роботу на Запорізькій області. Крайня точка оборони для військового. Коли Олександр евакуював тяжко поранених побратимів, йому довелося прийняти бій. Ми щось там розставляли позиції, щось там дивилися, вони трохи прострілювали постійно. Ще взяв пулемет, понавалював по мені, думаю, щоб не думали, що тут нема нікого. Тоді дивлюся, БМПшка летить в нашу сторону. З метрів 20 через там, два брустера висадила чоловік 8, ну, там, ми першого зняли. Наші безпілотники, це були наші очі, тож вони там дуже допомагали, орієнтували, де вони позлягали. Там. І, тобто, і міномети теж там почали роботи. Ну, коротше, ми їх в основному розібрали. Та ворожі скиди з безпілотників не припинялись. Один з боєприпасів став фатальним для Олександра. Думаю, матюком тут не знають місто. Капець. Думаю, цього таки мені не вистачало зараз. Думаю, тут і так пацанів вистачає, яких виносить дата, то ще й мене треба зараз буде нести. Евакуація з полю бою тривала більше 2 годин. Це призвело до крововтрати більше 2 літрів і в шпиталі Запоріжжя до ампутації. У майже критичному стані Олександра доправили в Дніпро. І вже тут медики провели ще 3 додаткові операції. Всі ці операції були для того, щоб він в подальшому зміг правильно вдягти протез, щоб швидше пішов. Зараз можна сказати, що ця місія, яка лягла на наші плечі, повністю виконана. Нині Олександра перевозять на реабілітацію. Біля нього дружина Марина. Я побачила, як він був тяжільчик, такий він енергічний, я там то-то. І без його ноги він би, мабуть, побіжав би вже давно і давно. А так, ну, бачу, що він такий енергічний, мене це збадьорило чуть-чуть. Пара познайомилась на початку війни, а тепер вдома на Олександра та Марину чекає 7-місячна донечка Емілія. Які плани? Жити разом – це життя. Да. Да. Ростити дітей. Да. Стати на ноги по-бистрому. Да. З Дніпра Олена Медлюк, Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.